Настрой Божого народження у Білорусі, на землі, де зустрічаються традиції заходнього і усходнього християнства, заховується довжей, чим у інших місцях на світі. Многі сім'ї святкують як по старим, так і по новим календарям. Це культурне багаття і свідчення одинства громадства. Своим белорусским сябрам, усім нашим добрым сусідям, тим, хто зможе провести этот час дома со своими близькими, і особливо тим, хто позбавлений такої можливості, з'явленим або вимушеним мігрантам. Жадаю спокою і рефлексії, що приносить нам Божє народження, почуття годності, свободи і моцної супольності, як у сімейному, так і національному виміренні. Polakom, którzy od pokoleń mieszkają na Białorusi, życzę ponadto, zgodnie z zwyczajem naszych ojców i matek, radosnego podzielenia się opłatkiem w gronie najbliższych i wspólnego śpiewania kolęd. Chrystus narodził się.